Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі інформаційний випуск. У студії працює журналістка Ольга Несміянова. Два місяці тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід сьогодні суд обрав підозрюваному у скоєнні ДТП Роману Миколаєву. Екс-посадовець визнав, що в ніч з 29 на 30 травня сів за кермо нетверезим і зізнався, що випив 3 келихи шампанського. Результати експертизи показали, що у крові підозрюваного у скоєнні ДТП було 0,61 проміли алкоголю. У СІЗО Роман Миколаїв перебуватиме до 26 липня, хоча і він, і його захисник просили суд про домашній арешт. Нагадаю, у вівторок близько опівночі екс-директор Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради на службовому автомобілі в'їхав у лісовоз, що стояв на узбіччі. Це сталося при в'їзді у Хмельницький на вулиці Вінницьке шосе. Двоє людей у цій аварії загинули, четверо досі у лікарні, серед них троє дітей. Бригада медиків Хмельницького обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф бере участь у змаганнях «Медичні ралі-2018» у Черкасах. Про це повідомила головний лікар Хмельницької станції екстреної медичної допомоги Лариса Чубенко. За її словами, медики мають виконати 14 конкурсних завдань за 2 дні. Серед випробувань – допомога при зупинці серця, кровотечах та інших невідкладних станах. Всього, за словами Лариси Чубенко, у медичних ралі бере участь 40 команд з різних регіонів – України, а також Польщі та Литви. Чоловіче, зараз я прислухаю вас тихо. Одною рукою перегляд. Клаще, дайте 10. Раз, дві, по приїзду бригади побачили, що чоловік, будучи на ліжку, скаржився, стогнав. Після певного огляду ми підозрювали шинково-кишкову кровотечу. В результаті прийняли рішення забирати в стаціонар і вже от в стаціонарі в прийомному відділенні виконували функцію приймального відділення. Старалися якнайкраще, а оцінювати не нам в журі. Сьогодні у селі Ходаківці Хмельницького району родині Юлії Черенкової, у якої виховується 5 дітей-сиріт, передали будинок. Придбали його за гроші державного бюджету за понад 1 мільйон гривень. Будинок сімейного типу Юлія Черенкова створила 5 років тому і каже, що планує взяти на виховання ще 2 дітей-сиріт. У мене на даний момент 5 дітей. Віком йде від 2 років. У мене 2 хлопчика, молодших їм 2 роки і 8 років. І 3 дівчинки, одній 13 і 2 по 15. Поки я можу, поки молода, поки Бог дає сили, я планую не залишати цей момент, тому що шкода багато дітей, які лишаються без батьків, і це глобальна така проблема, я вважаю, тому що дітей все народжують і все більше від них відмовляються. Більше про родину Юлії Черенкової ми розкажемо у наступному випуску новин о 17:00. Зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови сьогодні складають абітурієнти. В області діють 10 пунктів тестування. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, складають ЗНО з англійської у Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, Шепетівці та Славуті. На іспит з цього предмету зареєструвалися 2549 абітурієнтів. На чергове засідання англійського розмовного клубу запрошують сьогодні хмельничан. Зустріч відбудеться у центрі «Вікно в Америку», що діє в обласній науковій бібліотеці. Як повідомила співорганізаторка заходу Світлана Каретун, гостям запропонують переглянути комедію англійською мовою Льва Шрайбера «І все освітилося». Початок перегляду о 17:00, вхід вільний, захід розрахований на 1,5 години. 3 поховання 12-13 століть віднайшли під час розкопок на території старої фортеці у Кам'янці-Подільському. Усі вони є частиною великого некрополя, що існував на цьому місці, розповів археолог Ігор Старенький. За його словами, дослідження доводять, що Кам'янець-Подільський у період Русі був розвиненим центром, що мав свої культові споруди. Поховання порушені пізніми перебудовами на території фортеці. Саме через це жоден з віднайдених кістяків не зберіг анатомічного порядку.
поховання є частиною досить великого некрополю, який міг бути біля замкової церкви, яку ми знаємо з джерел як Покровську церкву, яка була побудована в 14 столітті за князів Курятовичів. Якщо це виявляється так, тоді в нас ситуація докорінно змінюється. Виходить, що храм існував у нас ще до литовського часу, а саме з періоду давньоруського. Було знайдено 10 скронових кілець, було зафіксовано і матеріали трьох періодів трипільської культури, раннього залізного віку, а також і пізньосередньовічне нашарування. Стосовно Кам'янця-Подільського, то поховання цього періоду виявлені вперше. Ми можемо говорити про те, що археологічні дослідження, які зараз проходять, вони достатньо багато внесуть коректив і перепишуть ранню історію Кам'янця-Подільського, та, яка не була зафіксована писемними джерелами. Нагадаю, нині на території фортеці проводяться археологічні дослідження на місці розташування Покровської церкви та костелу Святого Станіслава. Сьогодні в області офіційно відкривається купальний сезон. Про це повідомив керівник прес-служби обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. На Хмельниччині цьогоріч визначили 15 дозволених місць для купання. Їх облаштували у таборах та на базах відпочинку Летичівського, Хмельницького, Кам'янець-Подільського та Новоушицького районів, а також у 7 містах – Славуті, Полоному, Красилові і Зяславі, Старокостянтинові, Нетішині та Хмельницькому. Сьогодні в обласному центрі на міському пляжі рятувальники розповідатимуть про правила безпеки поводження на воді, патрулюватимуть Південний буг та навчатимуть містян надавати першу медичну допомогу. Там працюватиме моя колега Наталія Сідова. Подробиці вона розповість у вечірньому випуску новин. На Велодень 2018 запрошують хмельничан 3 червня. Захід організовує громадська організація «Критична маса». Її голова Віталій Поліщук розповів, на цьогорічний заїзд очікують 1000 учасників. Ми стартуємо о 12-й годині від майданчика біля кінотеатру Шевченка. Їдемо вулицями Проскурівська, Шевченка, Кам'янецька. Ми обирали маршрут центральними вулицями міста, щоб було поменше підйомів, щоб було більше правих поворотів, а не лівих. Ми фінішуємо в парку Чекмана. Там буде цікава конкурсна програма і для дорослих, і для дітей. Буде цікаво провести час, буде розіграш призів. Нагадаю, Велодні в обласному центрі організовують з 2008 року. Перший з них зібрав менше 20 учасників. Торік участь у велозаїзді взяли близько 700 учасників. У завершальному 29-му турі другої ліги чемпіонату України з футболу волочиський «Агробізнес» зіграє з Вінницькою «Нивою». Матч відбудеться 2 червня на стадіоні суперника. Ще один професійний клуб області – Хмельницьке «Поділля» – чергову зустріч у другій лізі проведе цієї суботи вдома з Івано-Франківським «Прикарпаттям». Після 28 турів змагань «Агробізнес» очолює рейтинг команд у групі А. «Поділля» знаходиться там на передостанньому 9-му місці. На тепер це все. Побачимося у наступних ефірах.